У Києві розпочинається з'їзд політичної сили «Опозиційна платформа за життя». Очікується понад 1000 делегатів. Це представники громадських та релігійних організацій. Про мету з'їзду далі розповість Ксенія Барвіненко. Ксенія, вітаю, тобі слово. Вітаю, Олександру. Так, розпочинається всеукраїнський надзвичайний з'їзд «Опозиційної платформи за життя». Наразі триває реєстрація учасників з'їзду. Насправді, людей тут дуже багато. Всі вони приїхали з різних регіонів України. Це і представники громадських організацій, і регіональних організацій політсили. Поряд зі мною народний депутат «Опозиційної платформи за життя» Микола Скорик. Микола Леонідович, доброго дня. Розкажіть. Доброго дня. Ваш настрій і які саме очікування від цього з'їзду? Ну, ви знаєте, настрій дуже піднесений. Сьогодні, ви абсолютно правильно сказали, сьогодні проходить надзвичайний з'їзд «Опозиційної платформи за життя». Головна мета сьогоднішнього з'їзду – це підтримка нашого кандидата в президенти Юрія Анатолійовича Бойка. Це єдиний дійсно опозиційний кандидат. Це єдиний кандидат дійсно опозиційний, який має серйозні шанси на перемогу згідно з соціологічним опитуванням. І дуже важливо, щоб ми сьогодні поговорили, розглянули всі питання. По-перше, що нам потрібно зробити для перемоги, а по-друге, що нам потрібно зробити після перемоги для заради відновлення країни. І в цьому плані повинен бути двосторонній діалог і самого кандидата, і членів його команди «Опозиційної платформи за життя», представників українського суспільства тощо. Тобто це дуже і дуже важливо і дуже, ще раз кажу, піднесений і гарний настрій. Дуже вам дякую. Ну що ж, Олександре, поки в мене вся інформація, більш детально про з'їзд розповім уже у вечірньому випуску новин о 17:40. Олександре? Дякую, Ксенія. Будемо чекати від тебе більше інформації. На зв'язку зі студією була наш кореспондент Ксенія Барвіненко.